Напевно, перемир'я, скоріше всього. Тому що і так скільки людей загинуло. Не потрібно війни нам. Треба старатися йти до нього. Треба старатися до нього йти. Я проти того, щоб там люди страждали, тим більше. Ой, останні новини, коли дивишся, люди там нормально живуть і не дуже то за нас думають, за Україну загально. Як говорять всі солдати, які там зараз є, вони кажуть, що ми маємо найкращу зброю, дійсно, президент своє слово стримав, найкраща зброя, все, що є найкраще, є в нас. І нам би хотілося наступ. Якби ми пішли в наступ, ми б то за один день змили все. Але ми знаємо також, що президент мусить дотримуватися всіх сьогоднішніх отих домовленостей з Європейським Союзом, і він мусить тримати перемир'я. Само собою в душі всякі думки. Хотілося б, щоб пішли в наступ і скинули той черяк, на кінець прорвало, і ми б жили, може, так, як і раніше, хоча як раніше ми вже жити не будемо. Наступ. Так, як це перемир'я не дає ніякого результату, то я думаю, що вже треба йти в наступ. Тому що ми вже намагалися якимись різними шляхами здобути мир. Але перемир'я ж нічого не дає. З нашої сторони перемир'я, з нашої сторони гинуть наші діти, а з тієї сторони палять по нас зі зброї. Таке враження так, що перемир'я дотримуємося тільки наша сторона. Ну, я считаю, что лично я считаю, что нужно, чтобы мы договорились, что воевать не надо, что нужно все-таки, чтобы было перемирие и попытаться уговорить Восток, так скажем, призвать их к здравому смыслу. Это мое личное мнение. Но я думаю, что нужно все сделать для того, чтобы как-то, чтобы все-таки та сторона нас услышала. Но, в принципе, это, конечно, очень сложно. Я понимаю, что люди, которые пошли, так скажем, на крайний шаг, на войну против своей страны, они просто так не остановятся. Наступ треба було робити місяців два назад. А зараз холодно, треба звільняти заручників, міняти їх. Но місяців два назад треба було робити наступ жорстокий. Самолетами, вертольотами и так далее и подобное. Танками, истребителями. А зараз уже поздно. Зараз треба звільняти, освобождати хлопців, щоб вони пішли додому отдыхать на Новий рік, на Різдво. А це вже не актуально. Це вже вони упустили сильно багато. Наше руководство, я скажу прямо, я дуже часто дивлюсь ці новини, наше руководство упустило момент той, який треба було брати ще в Криму. Сегодня на сходе всем нужно перемирие, потому что смерти – это не решение конфликта, не решение вопроса. Умирают наши дети, наши отцы, и поэтому это очень страшно. Я думаю, что это всех мнений, правда? Да, все хотят мира. Нужен мир, всем нужен мир, война никому не нужна. При хороших политиках и политике это всегда не война побеждает, а побеждает политики. Поэтому я верю, что договоренности и мудрое ведение политики может решить этот вопрос. Это вообще двоякі питання. Жалко людей, а люди просто це не розуміють. Я не пойму, чого вони проти України. Так, війна коли не завжди була погана. Конечно, лучше перемир'я. В принципі, все бажаю, щоб було мирно. Небо і ніхто не погибав. Вже декілька разів домовлялися, і вони не разом дотримувалися перемир'я. І зараз на даний момент теж так же само. Вони як стріляли, так і стріляють. Наступ. Чому? Блін, як сказати. Ну, перемир'я, вже було перемир'я, нічого доброго не принесло це перемир'я. Вже був Іловайський котел, це теж було перемир'я. Однако перемирия не была, треба наступать.